Ух. Ага. Слухай далі. А де ти? Так. Перся в табір. Ти зразу відпочинемо. Ага. Слухай. An audience with Elminster is I'd have hoped to introduce you to him in less dire circumstances. But those are hard to come by these days. Старий чоловік, що обожнює сир. Не дуже. Добре, так не будемо говорити. Мені Ельмістер завжди уявлявся більш показним. The Doddering Act is merely an illusion, one he's most adept at maintaining. Elminster is the most formidable wizard in the realms, perhaps in existence. For Mistra to have sent him, the severity of her bidding could not be clearer, or weigh more heavily on me. Time seems so infinite when you're young. A month is an age. A year is a lifetime. It is a strange feeling to realize how little of it one might have left. Раді думаєш зробити те, що казав Ельмістер? Of course. We offer the clearest solution to our problem. All I have to do is find the right place and time, close my eyes, Він, по суті, ходяча and let бомба. go. The Ну, slate will be clean. і зробили його таким The absolute No. will be gone. обставини, скажімо так, тільки для того, щоб абсолют знищити. Ні-ні-ні. Ми завжди знаходимо неординарний шлях. Ну, має ж бути інший спосіб. If there was, I'm sure the goddess of magic and the greatest wizard who ever lived would have identified it. But alas, only one solution is offered. Боже, That remains ahead цій of us. богині. Я The heart тебе of the прошу, absolute братан, must не be слухай discovered їх. before I can stop its beating. Ми обов'язково його знайдемо, Гейле. Обіцяю. Ти себе не під... Ну, добре. And I suppose there is nothing more to be done but find the heart of the absolute and stop its beating. Коротше, Мгм. я не знаю, мені здається, це навіть трохи спойлер. Що я поняв? Це міскожер. Міскожерами між собою війна. Вони навіть не згідні з абсолют. Абсолют це є огромний мозок або серце. Типа, от всієї цієї фігні, з яким навіть деякі літиди воюють. Один з яких літидів в нас Мгм. сидить. Мгм. Типа, і запечатаний мозок там. Мгм. Вот така фігня, типа. І насправді ми можемо це зробити, ми можемо вибрати так, як от при розмові, якби ти не вибачився, що ти дурний при розмові з тою богинею, типу, вона би нас вбила просто всіх зараз. Так само і Гейл може, як ми знайдемо то серце, чи мозок, чи що там буде, типу, він взірветься, типу, і закінчить гру. Тобто зло покаране. Ага. Але ми тут в такий своєрідний One Piece, так що ні. Ага. Я понял. Хто з наших цих накама, хер там, Мгм. всім тим богам, тому подібне, та мені пофіг. Ну і правильно, я теж так кажу. Знаєш, типу, оце от ми одну богиню не послухалися, то іншу тим більше не А послухаємо. боги знаходять свій спосіб і все. Це рахує його і покарання, типу, бо цю штуку з нього не вивільнити ніяк, Мгм. по факту. Ну, як бачиш, я ж Там кажу, міністра, і вона- одну ми культурно послали, то іншу тим більше культурно пошлем. Еге. Такі ми неадекватні. Так. Що? Спати? Тому і йдемо далі, чи йдемо просто далі? Та давай лягаємо. Давай завершимо день. А я на тебе це накласти не можу? Не можу. Добре. Ага, я так і буду стояти, так? Як дурачок. Еге. Так, з нами хтось хоче говорити? Не Е, хоче. а Але що? я йду зі своєю. А, точно, в мене ж там з. О, хоче. Лейзель хоче говорити. Знак лося. Знаклося. Ever since we shared each other's flesh, Що ви там? I've caught you looking at me with lidded eyes. Крізь And повіки either like дивишся. a coward or a fool, you tremble. Perhaps the parasite is leaving you. Or perhaps Е, you still long for my taste. та.
I never promised more than a night. Though I can't deny the lure of your taste. Sweet, yes, Гострий як імбир. but Чув, also чув, bitter чув. as То я, то ginger. я. Tempt me. Добренько. Так, я на всякий случай зразу оце знайду для заставок. Зимко, ти знаєш, що я сподобався тобі більше за будь-кого. Ти вільна обирати, з ким хочеш бути, але сподіваюсь, ти мене не мені. Ага. Like the shield Всі bearer десь and без pikemen must страдують train to рухатися march their разом. formation in tandem. Very well. I will rest. Ага. Ну, добре, добре, добре. Why would a lesser act spark greater desire in you? Overheated grappling that wastefully eats into time better spent resting our muscles. Ага, ага. Ага. Я хочу почути литаври твого серця. Ти ніколи цього не робив? Це ти, типа, так що там розбирайся. Да, я от такий думаю, блін, я хочу і то, і друге сказати, но я хочу литаври твого I серця. remember your heartbeat from before. Quick, light, like a frightened rabbit. Ага. Keep your request in mind. Perform well, and perhaps I'll Та consider я, it. малишка, я себе Enough. I have given you my word. Do не not be запізнюйся. late. Добре, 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 спокійно. Так, мене турбує, що я не зміг зробити, чи я зробив все-таки принтскрін. Але добре. О, на тіні серді жалко Гейла. Моя дівчинка. Ага. Я думаю, між вами є щось особливе. Very serious of you. But go ahead. Сьогодні вночі знову всі шпекаються, так? Ні. Ага. Точно, у вас там романтика. Strange. I've been dwelling on what I told you before about wanting to become a dark justiciar. But perhaps I should be content with my lot. I'm already blessed to have you at my Конечно, side. я навіть after all. спеціальну таку жилетку ношу, щоб як в тебе. Ага. Ага. Так от що ти з нею оце от робиш, так? Ні. У мене просто там є прикольний шмат не йшов, але такий ні. Мгм. Жилетка більше підходить для нас. О май. Добренько. Мати. Ага, то в мене тільки буде зараз шпекання, так? Так. Блін, там ще ж десь якось має прийти знову цей. Як його? Ведмесич. Я так зрозумів, що щоб він до нас привик, треба, щоб його весь час підгодовувати, і він може, та й Бог, та й прийде. Lae'zel appears at your bunk, her eyes raging with desire. Ммм. You suspect you Сьогодні won't вам be не getting виспати. much Ну, нажми. Ще ведуть. Що ти зробив? А воно нічого більше не показало. А що було? Вона сказала, що схоже нам не виспатися, і я нажав, типу, щоб тобі показати, і все. Або може я, хоча й ні, я не міг пропустити, вон на пробіл вже ж пропускається. Чому Ельмістр не кине виклик What's on абсолютно? your А, Чи бачу. навіть самій містрі? No Uh-huh. doubt she has the power to do so, but as for the permission, Ao would not look kindly on her meddling in mortal affairs. Divine intervention has a tendency to make things worse, not better. As for Elminster, he saved the realms more times than legend can recount. But to take on a god is no easy feat, even for him. My orb is the типа best chance we практичність. have. And only I can І wield це it. саме логічний, типу, Мгм. ну, інтелект, логіка, всі діла. Тобі Мгм. не зрозуміти. Ясно, понятно. Ага. Мене це цікаво, ти могутній правитель. Що ти задав у своїй історії? Ah, yes.
Karsus. Karsus was perhaps the most powerful wizard that ever lived. Мгм. Child who would be a god, the elves called him. And he tried. With a spell of his own devising, he endeavored to usurp in one fell swoop the power of the goddess of magic. Mistril, she was called then. Imagine what it must have felt like to be a god, to know yourself, to be untouchable, to be mistaken. As Karsus aimed his spell at her, she began to unravel, and with her, the entire weave. Too late did he realize what he had unleashed. It would have been the end of everything had not Mistril sacrificed herself. The goddess of magic is all magic. By dying, the entire weave was lost, and the spell that challenged a god failed. It was the end of Mistril, the end of Karsus, and the end of an entire civilization. As the child who would be a god was turned to stone, his empire came crashing down around him. The floating cities of Netheril were no more, an event that came to be known as Karsus's folly. Мгм. То на той час зникла вся For a магія. spell, Mistril was reborn as Mistra. Upon her return, the weave returned with her. Now, so many centuries later, I try to follow in the footsteps of Karsus. Not to destroy Mistra, but to prove my love for her. I tried to control only a fraction of the magic that was unleashed that fateful day. I merely sought to return one tiny diamond to an imperfect crown. Gale's folly, one might call it. History, repetition. It's the way things go. Як ти почуваєш? містер... Ну, А, ну, мабуть, важко жити на межі смерті. Oh, you know me, ever the optimist. I'm trying to focus on the positives. The truth is, I was living on borrowed time already. Consuming those items would only have kept the orb sated for so long. Ну, вже ні. Старе Мгм. діло. If anything, I feel more at peace than I have in months. At least now I know my А, death то will есть його happen. вже більше не треба годувати? Won't be a По distant ідеї, bang та, in the footnotes of history. враховуючи то закляття, що наклав маг. Містра завжди була такою вимогливою богинею, бо в мене там з демонами все попроще. She respects those who seek to Мене use the вообще weave тільки to do so honestly Не ілітит. and with respect for its potential to destroy, as well as its potential to save. I doubt she's asked many of her followers to blow themselves up. That's a fate she's bequeathed exclusively to me. She wouldn't ask such a thing if it weren't our only means of survival. However much she's annoyed at me. Ой, не знаю, не знаю. Хочу, щоб ти в певний час лишився в таборі, я не подорожував, а не подорожував зі мною. I question the wisdom of that decision, but so be it. Взяв, обідав його. Можливо, я доєднаюсь до тебе трохи згодом. I'll Мгм. be here in the meantime. Взяв, обідав малого. Ну що, Що? погнали? Зараз? А. В мене там дівчинка чекає. Угу. А до речі, а може моя захоче щось мені нове сказати? А давай перш твою I послухай. was hoping you'd come to chat. А, ти Very чисто її serious of you. запросити з собою? But go ahead. Ah. It's strange. I've been dwelling on what I told you. Fine. What's on your mind? Угу. All right. Так, малишка, ти мені щось скажеш нове? Це там знак лося, боже, мене цей знак лося вбиває. Elminster. Even the Елмінстер. Githyanki О, I've heard tell навіть of the гітянки sage чули of оповіді Shadowdale. про мудреця Some of his Тінедолу. works have been Деякі з його translated to праць Tissy. перекладено That на doesn't Рірсу, mean his однак це every не word означає, carries wisdom, чи ти дивишся. Near as Ні, I can tell, це було Mistra прекрасно, не demands Gale's зупиняйся. faith, А, but holds no faith але in сама в him. нього віри Why немає. else would she Інакше demand чому б Gale's вона просила sacrifice Гейла himself? пожертвувати And perhaps собою? so І many певно багатьма others. іншими. Does she not think Хіба he вона can не destroy вважає, the що йому до absolute снаги with his здолати own абсолют з immense такими talents? непересічними Does she талантами? not Невже know вона the не mighty знає про company that могутність he його keeps? товариства? Demanding Vlaakith Хоча may be, Блакіт but she йому acts for the вимогливо, good of вона the діє на Githyanki благо всіх people. гітянків. Mistra Містра is ж concerned турбується only лише for про herself. себе. Bah. Пхе, може Perhaps він і he'd find віднайде forgiveness in a прощення, fiery згорівши death. дотла, та я все ніяк не But I can't зрозумію, help but wonder нащо why вона he'd йому want it at взагалі all. потрібне, нащо воно.
Ого, скільки в мене тут діалогів з нею не проговорених. Розплідники з одним яйцем, тренувальна зала Крешу була повчальною, викладачі й діти завжди такі жорстокі. Ну давай. Клір має десь 3 десятки яєць, але я знаю і про Крешів, котрих була навіть сотня. Ітянки мають доволі гуманоїдний вигляд. Як ви еволюціонували до відкладання яєць? Гуманоїдний? Як я зневажаю цей термін. В усьому гітянки людей переважають. Хоча треба сказати, серед свого виду ти належиш до числа як найадекватніших. Дякую. Наші біологічні кружала кажуть, що гітянки почали нести яйця після нашої втечі з єлитицького рабства і до потрапляння до кудись там. Цей процес асексуальний, схвальна зміна за будь-якими мірками. Це жахливо уявляти життя, в котрому я не змогла б насолоджуватись сексом без постійної загрози виношування дітей. Ага. Ага. А хто їх зносить? Мені цікаво, як вона влаштована. Шукуяні. Гітянки обрані самою Влаакіт для виношування. Королева вказує, де й коли вони повинні нестися, і скільки яєць мають виношувати. І шуках туди-сюди зносять яйця в матеріальному вимірі, бо в астральному час ледь пливе. То є ретельний процес, це сплановано так, щоб яйця всі вилупилися одночасно. Божечки. Тепер до інших справ. Ну то вперед. Тренувальна зала Крешу була повчальною. Ну там і всіх перебили. Мій власний туди-сюди ніколи б не погрожував молоднякові. Самі учні витинали слабких зі своїх рядів. Я сама вже здолала 4 зі своїх однокласників, коли Клір 100 разів оплетів Торил. Це жахливо, хіба для гітянки життя немає цінності? Ні, з якої причини люди... З якої причини? Ні, це жахливо, хіба для гітянки життя немає цінності? Не кожне життя важить так само. Нашому народу боягузи не потрібні. Кожен із учнів, котрих я вбила, був або надто слабким, щоб витримати уроки, або надто зарозумілим, щоб вступити у програшний біль. Їхні життя не були цінними, вони були гниллю, котру потрібно було викорінити. Сила усіх гітянок дорівнює силі їхнього найслабшого воїна. Туди-сюди винищення колих посилює нас. Туди-сюди це непонятні слова на її мові. Добре, буде. Так, куди ти там уже втік? Виходь. Йдем. Продовжуємо нашу подорож. Куди? Ага, сюди. Ага, кролики, значить, оце от. Ага. Добренько. Ти ще й купу рецептів відкрив? Ні, в мене воно вже давно. Тіно проклятих земель. Ну, насправді в нас на карті, в принципі, теоретично. Я б сюди ще потім вернувся. Тіні прокляті землі. А зараз би пішов в підморок, але в берег. Куди? Підморок берег. Ага. Добре. А куди мене перенесло? Ага, мене перенесло в табір. І мене чомусь. Що таке? Цікаво. Можливо, щоб піти в підморок, треба переночувати? Чи ні? І табір не можу залишити. Мені здається, що в нас зараз буде щось погане. Мало бути, просто я весь час думаю про те, що в нас мало бути, пам'ятаєш, дві Паріж. З Евлором, з твоїм цим. Ну а давай ще раз поспимо. З Евлором? Ясно. Хто такий Зевлор? Я згадав. Це отой, типа, діявольонок.
О боже. А, в нас зараз буде бій з гітянки. Supreme Kithrak. Верховний Has Кітраку. Racket sent you to slay me with your own blade? I've not come to kill you, Lae'zel. I've come to aid you. Допомогти? Що? Don't trust him. Що? Skakek Kier Gith Shabeleth. My blade rests. Mother Gith compels you to listen. А це в мене діалог? А, ні, та, я б це вибрав. Speak. My ear is yours. Ну там. I know you carry the astral prism, Lae'zel. Within it lies the seed of Vlaakith's demise. And I intend to help you bring it to fruition. А от і зрадник. Demise. Skaketh. I should run you through for suggesting it. О! Ти кажеш про особу всередині, тобі відомо, хто це? If they have not said, they must have good reason. And I won't be the one to betray them. The Вони? one inside's chosen you as an ally, protects you with their power. That very power will be the end of Vlaakith's tyranny. The prism's tenant must be let loose. I've sought their freedom for eons. Це When не... prism went missing, I feared Цей. the worst. Instead, Може you've голем granted бігати. the opportunity I've so long awaited. Що? All that Тут голем remains is the бігати. key that unchains them. And I've found someone who I believe can provide it. Bring the prism to Baldur's Gate. I'll be waiting in a tap room called Shares's Caress. That is where we decide the fate of my people. Lae'zel, together we will break our chains and be Vlaakith's slaves no longer. I am no slave, just still Kithrak. The Undying Queen is my freedom. It is she who will purify me, and she who Ну will що ж ascend до me. Лейзель ніяк не дойде? Lies, Lae'zel, every last one. There is no purification, no ascension. The Zaith-Isk does not purify, it extracts memory and kills the infected. Дивиться Nor вже does the двоє Lich людей. Queen glorify the Привіт ascended. всім. She feeds on Приветики. most all of them to grow her power and pursue godhood. Madness! You flood me with this heresy. Так, і... Боже, заберіть цю неадекватну I will hear жіночку. no more of it. Та Твоя спокійно. жіночка. Блін, але ж при цьому ця штука в цій штуці говорила не довіряти йому. Мгм. Ну, будь як цей. Та як вона тебе вважає каблуком. Ні. За які звела тебе зі шляху, я йому вірю, і тобі теж варто. Він каже правду про заїці туди-сюди. Я би казав перше. Ну, типа, якщо вона буде наполягати, типа, це її особисте діло, типа, але при цьому я вважаю, що це не червак. Я знаю, що це червак. Ну, якщо ти. Лейзель схвалює, ого, всі схвалюють. Вона мене I послухалась. served Vlaakith the whole of my life. Learned her words, Мене всі... fought her battles. Ми... Yet Я зі she всіма, names оце, me от ти поняв, як Hashara. зарішав? Your words carry truth. I will meet you in Baldur's Gate. Do not make me regret it. Лиши, тварі. Що? Меч лиши! Меч лиши! Lae'zel, I see Talakma Gear in you, sister in freedom. Together we will be our people's light. Take this. Знаєш, він на О, тому It is a захоче. Quanith, Псіонічний a датчик. psionic detector.
The Queen's warriors hunt you. Не дебілу там. It will sound you out when you come near their Дивись headquarters. на нього. Hear its cry. Що з ним? Та нормально? Він такий, ага, I добре. should go. Знаєш, тим, типу, віддає тобі датчик і тупо я, Тінісерда і Гейл такі. I can't afford her mistrust. Такі, Твою мать! Let no one take it from you. Slay any who try. дивись, він типа Now to не... Baldur's Gate. I'll be waiting, Lae'zel. Та чекай собі. Ух ти, я теж так хочу вміти. Ходи. Такий, ага, засліпило. Об'єднатись з ВОСом проти королеви богині Гітянки. Удачі. А мені щось не дуже сподобалось ця очівка. Слухай. А, вже і розділись. Ну ти мене. Я просто так впевнено сказав, що вона така, ну все. Коротше, добре, давай цей. Впевнено. Перший чи третє, перший чи... Це було впевнено. Так, я варвар, я вмію рахувати. 1, значить 1. Боже, вона там розпинається, розказує нам, а ми тут, типа, а тим часом в голові у варвара. 1. У чому, власне, суть звищення? Це типа... І що? Військова... ця... Військовий ріст. Солдат, офіцер, командир. Я поняв. А для них це ціле життя. Ну тоді, значить, добре, що ми цю діч закінчимо. Тому що, ну, така прекрасна дівчина, як вона, оце от, думати, оце от, тільки... Подивись якось актори, хто озвучує прекрасних дівчат таких. Я, до речі, від Астеріона був в шоці. Чекай, бо я знову оце, знаєш, типа, чисто в мого... В мене такий, Треба сказати швидко. Та, знаєш, це, знаєш, чисто коли оце от у варвара, чисто, типа, невеличке роздвоєння особистості, і в нього в голові, типа, два голоси чисто між собою говорять. І поки ми тут говоримо, вона там нам щось розказує. Бос назва... Бос? А, ВОС. Ти згодна з ним? І чо ти тоді погодилась? Та ти і так прекрасна, краще з усіх знищених заради сил. Bred to be harvested and devoured. Та. Yankee is a slave with a singular purpose. Not to cull the Geich, not to prevent their grand design, but to raise Vlaakith to true godhood. Та. Пам'ятаєш, той чувак в якийсь момент сказав, що оце от заради оцьої всьої дічі це відбувається? Хто, на твою думку, живе у призмі? I can't know, and that drives me mad. Вона думала, що це облуда елітидів, хитрощі пуголовків. Роздівайся, ну ти поняв, просто роздівайся. Ну добре, поки що ще ні. Можеш ще ходити так, будеш позоритись в брамі Балдура. А якщо ВОС помиляється? Ага. Малишка, ти спираєшся тільки у тому щаклинку. Я перепрошую за хвилинку. Рушаймо далі. Тобі знов треба час подумати, мала. Пестощі Шарес. Ми біжимо в... А чекай, ми ще ж не забрали цього. А, він нас там чекає, добре.
Ага. Хто чекає? Ну, ведмідь. Ну, от мені здається, ми мали повідпочивати, типу, довгий відпочинок там зробити. Ну, я не знаю, чи він зараз працює. Ага. Ну добре. А що, ми можемо. А ми не можемо залишити табір. Та вже, типа, вже як буде потім довгий відпочинок. Мені цікаво просто, куди він дівся, типу, він ж. Ну, треба було його з собою, напевно, брати. Ну, та вже. Ого. Ну, та цього, друїда тоді, коли йшли по завданню. Або ми ще не виконали завдання. А ми взагалі виконали завдання? По ідеї. Чарівник глибоководдя, фронтири. Воїни, блідий ельф. Прокляті пітьмою землі, брама звільнити художника, туди-сюди, особисті. Ну, наче да. 11 хавки вже. А, ти дивися, щоб виконати завдання з вілом, з клинком фронтирів, треба з ним подорожувати, нічого собі. Я манав його. А, стіни сердою ми, в Йдем принципі. спати? Та. Ми оце от останнім часом спимо. А, чо ні. Все? Більше ніхто до нас не припхається. Ніхто не хоче поговорити. Ні, ніхто, я надіюсь, тепер ми можемо телепортнутись туди. Підморок. Підморок куди? Берег? Так. Про, гравець в таборі. Підморок, берег. Гравець не може. Що? А, я не можу прям з табора це зробити? Добре. А що грузить? Я покинув табір. Фігня. Що відбувається? Гра вирішила така. Ой, все, коротше, ви так граєте, оце от не дуже. Я сама за вас все зроблю така. Така, давайте 2 рази поспіть підряд і ще давайте ви загрузитесь десь хрен зна куди. Ні, такі звуки, як ніби підморок. Ну, щось хлюпає. Ніби на берегу, да? Ага.